Тим часом цукор дорожчає. За рік його вартість зросла удвічі. Зараз солодкий продукт коштує в середньому 28 гривень за кілограм. За перше півріччя 2021-го Україна імпортувала продуктів на понад 5,5 мільярдів доларів США. Більше економічних новин у нашому дайджесті далі. Задекларовано 150 мільйонів гривень. В Україні вже 2 місяці діє податкова амністія. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. За цей час до бюджету надійшло майже 7 мільйонів гривень. Нагадаємо, до 1 вересня 2022 року всі, хто приховував свої статки, можуть їх задекларувати, уникнувши при цьому покарання. Відповідний закон ухвалили 2 місяці тому, аби вивести українську економіку з тіні. В Україні зросли ціни на зернові культури. Зокрема, пшениця зараз коштує майже 9 тисяч гривень за тонну. Соняшник – близько 19, за кукурудзу правлять 7. Експерти кажуть, це максимальні ціни за останні 10 років. Пандемія COVID-19, посушлива погода та нестабільна ситуація на світовому ринку – все це вплинуло на вартість українського зерна. І яке буде становище далі, поки невідомо. Дуже велика проблема буде з наступним урожаєм, тому що багато фермерів, багато господарів, вони посіяли озиму пшеницю без добрив. І що буде весною, ще ніхто не може сказати, а добрива здорожчали дуже сильно. І не всі аграрії мають можливість купити такі коштовні добрива. Імпорт продуктів на понад 5,5 мільярдів доларів США. Держстат підрахував, скільки агропродукції везли до України за перше півріччя 2021-го. Традиційно серед основних постачальників – Польща, Латинська Америка, Німеччина, Італія і Туреччина. Сумарно вони забезпечують 54% продовольчого імпорту України. Найбільше за кордоном ми закуповуємо риби та морепродуктів – близько на 580 мільйонів доларів США. Далі йдуть фрукти, переважно банани та цитрусові. Їх імпорт за останні 9 місяців склав 523 мільйони доларів. Трійку лідерів замикають алкогольні напої. Такої продукції до України везли на 417 мільйонів. Цукор дорожчий. За рік його вартість зросла удвічі. Зараз солодкий продукт у середньому коштує 28 гривень 70 копійок за кілограм, повідомляє Держстат. Незважаючи на гарний врожай буряків, фахівці обережні в прогнозах. Головна причина – проблема з виробництвом. Уже декілька українських цукрозаводів заявили, що не мають коштів, аби покрити всі витрати. І така тенденція може продовжитись. Є заявлення ряду сахарних заводів о том, что они закрывают производство. То есть мы можем ожидать там к середине года, к весне, дефицит сахара. И это может вызвать резкое подорожание его, как только будет понятно, сколько сахара смогут переработать оставшиеся мощности заводов. 50 мільярдів доларів США за 2 дні. Ілон Маск втратив значну частину своїх статків. Усе через падіння акцій компанії Tesla. Про це повідомляє агентство Bloomberg і заявляє, що це рекордне зниження активів за такий короткий термін. Цінні папери виробника електрокарів стали дешевшати після того, як Маск запитав підписників, чи варто йому продавати свою частку у бізнесі. Більшість користувачів висловилися «за». У результаті ціни на акції Tesla впали на 16%. Незважаючи на рекордну втрату активів, Ілон Маск залишається найбагатшою людиною у світі. Зараз його статки оцінюють у 281 мільярд доларів США. Надія Мішина, Євген Дрозд, Олександр Моренко. Деталі.